хочу ще раз вкотре підтвердити те, що фракція Народного фронту в повному складі була учасниками Революції Гідності. Ми відстоювали інтереси України, боролися за перемогу Революції Гідності. І тому для нас це принципове питання, що всі злочинці з банди Януковича були притягнуті до відповідальності. І тому ми будемо підтримувати подання в сесійній залі щодо позбавлення його недоторканності. Вчора одноголосно представниками різних фракцій регламентного комітету було прийнято рішення щодо звернення до Генеральної прокуратури з питання надання додаткової інформації. Я вбачаю, що є інформація щодо інших злочинів, економічних, які були вчинені господином Новинським. То думаю, що це вже питання прокуратури оперативно надати цю інформацію, і впевнений, що регламентний комітет зможе одразу зібратися і прийняти рішення.